А зараз пересядемо в каное. Щоправда, там уже є хтось один, але якщо ми з вами тихесенько приєднаємось, він дозволить. Львівський гурт «Один в каное» щойно зібрав у Дніпрі аншлаг у філармонії, привіз новий альбом, який самі музиканти називають експериментальним. Чи вдався експеримент, дивіться далі. Вони зі Львова. Дуже подобається пісня про човен, і я чула, що дуже гарний гурт. В принципі, нам дуже подобається їх творчество, все. Да. Вони поють дуже гарні пісні. Навмисно не слухав ніяких композицій, щоб для мене це було якимось таким приємним сюрпризом. Серйозність текстів і лайтова музика. Вона дуже атмосферна, дуже душевна, атмосферна, рідна. Як тебе звати? Анастасія Івановна. Анастасія Івановна, ти йдеш куди сьогодні? На концерт. Все добре. Звичайно, перед першим концертом ми дуже хвилювалися, тому що перший концерт був в Києві, він був найбільший, але разом з тим і найперший. От, тому було багато хвилювань, але ми якось з ними впорались, і після того концерту вже набагато легше, морально пішли. Ми вже багато до чого готові, тому в Дніпрі відчуваємо себе досить розслаблено. І це дуже добре, тому що воно не буде заважати передати емоції. У нас на концерти приходять ті, хто вже любить наш гурт, і більш-менш він вже знає, чого очікувати. Звичайно, що люди чекають пісень з попереднього альбому, тому що вони їх знають. Ми в кінці, якщо нас дуже просять, виконуємо кілька, але не зловживаємо для того, щоб в голові слухача залишився все-таки новий альбом і нові емоції. Тому ми після концерту залишаємо в слухачів таке почуття голоду. Відкриваєш нову книжку, чи там, не знаю, вставляєш диск, чи вмикаєш десь в інтернеті новий альбом і просто його слухаєш, не знаючи пісень. Ми готові до того, що багато людей, можливо, з першого разу і не розчує, і не сприйме всіх нових пісень. Деякі люди зразу знайдуть для себе нові пісні. Для нас це творчий експеримент. Правильний він, неправильний, але ми вирішили зробити так. Наживо. Для мене, як для слухача, було б складно сприймати вперше абсолютно новий матеріал, не одну нову пісню, не дві, а, скажімо, 12, скільки ми їх граємо, нових. І ну, в тому для мене полягає музичний експеримент. Люди по-різному сприймають, ти не встигаєш попередньо сподобатись, полюбитись людям з новими піснями. Але такий, ну, виконання нових пісень наживо, воно дарує абсолютно інші відмінні, непідготовлені емоції. Боже, не закривай мені більше рот, я без того мовчу, кому тут треба. Кажуть, ти навіть не вивчав.
нот. Знаєш, я не вивчала типи. Може, я би була я, якби не хотіла би любити, щоб на марно взяла б твоє ім'я. Треба знати, як ликати, ликати. Вкладаємо в цей альбом не менше, аніж в попередній. Тобто у нас не є завдання там, кожного року випускати новий альбом, їхати з ним в тур. Ті пісні писались довго, деяким по кілька років, тому я не можу сказати, що це роблений альбом. Це альбом написаний абсолютно творчим підходом і все. Ми віддаємо від себе все, що можемо. Далі вже справа слухача. Вона трохи інша по звучанню музичному. Я сподіваюся, вона доросліша по текстах, тому що для мене це важливо. Ну і також сподіваюся, що в ній ми все-таки залишилися. Там є різні теми, там набагато менше таких романтичних, припудрених тем, тому що, ну, мені здається, автор, коли доросліша, і все-таки він має трошки відходити від романтики. Там більше таких, якщо так можна сказати, екзистенційних питань, та, там, життя і смерті, дорослішання. Напевно, та, більшість тем пов'язаних з дорослішанням. Тому що я теж якось все-таки переходжу якийсь рубіж, і воно все в творчості також відбувається. Часто чую, що наші тексти, наші пісні, якісь паралелі з літературою проводять, що це якісь, ну, такі вірші, чи поезія, чи так далі. Все-таки хотілося, щоб в пісенній творчості це була пісня і текст до пісні. Не хотілося проводити паралель з літературою, тому що співана поезія – це щось трохи інше, абсолютно інше. Для мене це пісня про людину, яка втрачає свою віру. З'явився новий учасник. Він приєднався, щоправда, нас ще на всередині попереднього туру. І ми досі з ним граємо. Це наш барабанщик новий. У нас з'явилась репетиційка своя, якої в нас довший час не було. Ми її побудували. І зараз це таке наше святая святих, куди ми майже нікого не пускаємо, але кожен день приходимо і репетуємо. Для нас, як для музикантів, це важливо. Ну і з'явився новий альбом. Щоправда, поки що ми його не випустили, але є. Після туру. Точної дати ми не називаємо, але я сподіваюся, що до кінця весни він все-таки вийде. Кожного разу я стараюсь передати емоцію, вкладену в пісню, тому що зазвичай я її писала і знаю, що ти вкладала. Не завжди це вдається. Багато пов'язано і з настроєм, і з самопочуттям, тому що всі ми люди. А ми, от те, що стосується нашого гурту, ми ні в якому разі не артисти, ми музиканти. Музикант може собі дозволити трохи більше, ніж артист. Артист має входити в роль.
Ми від того трохи абстрагувалися, і будучи музикантами, можемо бути самими собою на сцені. І в силу того не завжди вдається передати якусь емоцію. Тоді мені дуже шкода. А коли емоцію вдається передати, я радію з того. Тобто пісня, вона зіграна від початку і до кінця.